Форца! Форца Динамо Київ. Саме такими словами я, як бачите, зробив заставочку до цього відео. Я вперше за багато, реально багато років подивився чемпіонат України. І мені здається, востаннє я дивився... До речі, я дивився Динамо Олександрія, і це було ще в далекому 2019 році, але дивився я його на стадіоні, коли ще київським Динамо керував Олександр Хаскевич. Це було жахливе видовище. Власне, я про гру Динамо Київ. Олександрію, по-моєму, тренував Олександр Шаран. І в мене тоді таке склалося враження, що 0-0, до речі, закінчився той матч. Склалося враження, що Олександрія могла задувати, власне, і вигравати той поєдинок, але чомусь боялася вибігати у швидкі атаки, масовані швидкі атаки. У них були для того всі можливості. Київське Динамо грало надзвичайно жахливо і погано в атаці, тобто гри було 0. Олександрія нібито і вибігала в швидкі атаки, але там одна-дві людини максимум, власне, і тому із цього нічого не виходило. Якби Олександрія грала посміливіше, вони б той поєдинок виграли, я думаю, без проблем. Але вперше за 5 років я подивився чемпіонат України, я подивився Динамо Київ. Як ви вже, можливо, помітили, можливо, ніхто не помітив, то рекомендую переглянути пару відео на моєму каналі, подивитися і впевнитися, що я, на відміну від багатьох, все ж таки не є хейтером Динамо і не є хейтером там персональним Олександра Шовковського. Я вважаю його досить непоганим тренером, як мінімум хоча б тому, що у Динамо є певна гра. Можливо, ви хочете бачити гру рівня Ліверпуля, уж вибачайте, вже як є. Але тим не менше, київське Динамо стабільно створює моменти. І як ви бачили сьогодні, або не бачили, можете повірити мені на слово, Динамо Київ переграло сьогоднішню Олександрію і поставило вже нарешті жирну крапку в тому, хто сьогодні є лідером чемпіонату нашого рідного, або як вона тепер називається, Прем'єр-ліга, тільки українська. Дивіться, на що хочу звернути увагу. Чимось мені це нагадало, знаєте, ці всі історії, коли я ж багато Бундесліги дивлюся, і от в німецькому чемпіонаті є така історія, коли певна команда там або лідирує, або підтискає Мюнхенську Баварію, буває, може філонити, там не виконувати якихось своїх задач протягом матчу, ледве-ледве вигравати, але як тільки до неї приїжджає прямий конкурент, вони збираються. І неважливо, хто це буде, Борусія Дортмунд, Уніон Берлін, Штутгарт або ще хтось, вони їм насипають повну охапку і показують, власне, хто в домі господар. Я вважаю, що саме сьогодні це зробило київське Динамо. Як не дивно, у нас же все одно, два найбільших клуби є в чемпіонаті України, це Шахтар і це Динамо Київ. Тому уже багато-багато років я спостерігаю таку річ, яка мені дуже подобається, зокрема це суддівство, яке чомусь завжди, як правило, всі моменти трактує на користь Динамо Київ або Шахтаря із Донецька. І тут якраз трапився такий прикол в тому, що, ви знаєте, в мене таке враження, що ті моменти трактувалися на користь Олександрії. Я пам'ятаю порушення правил на 17-й хвилині, ви можете перевірити і передивитися в якомусь огляді, по-моєму, на сайті Футболгаб, навіть чи на YouTube-каналі, я не знаю, власне, що. 17-та хвилина, вибігає Динамо в швидку атаку. Не пам'ятаю, хто, може, то був Анат. Не суть важливо, він прокидає м'яч і в нього досить таки грубо влітає гравець Олександрії, але зауважу, прямою ногою він це зробив. Суддя ніяк фактично не реагує. Так він зупинив гру, він там дав штрафний, але це пряма червона картка. Знову ж таки, на мій погляд, там ВАР ніякий не втручався. Другий схожий епізод трапився, по-моєму, теж в першому таймі. Чи то вже був другий тайм. Я перепрошую, просто в мене вже є стільки цих футболів дивлюсь, в мене вже в голові вони інколи перемішуються. Там спочатку нібито був епізод, що гравці Олександрії апелювали, напевно це був другий тайм, гравці Олександрії апелювали на те, що був поштовх в спину Вінгеру, напевно, Олександрія, такий смуглуватий хлопець. Хоча він там підставлявся, і, власне, я погоджуюсь з арбітром, коли він там не свисне. Але буквально наступний епізод. Гравця київського Динамо навмисно врізається, десь в районі грудей, в районі живота, там плечем влетів гравець Олександрії, і це теж не була жовта картка. Слухайте, камон, як це взагалі? А що треба? Ноги відірвати, голову знести? Як можна не дати жовту за таке? Я не розумію. Плюс ще згадайте той епізод, коли Олександрія мала шанс забити, і вона вибігала в швидку атаку, і гравець явно підіграв рукою, це навіть мені з монітора було видно. Але суддя чомусь поряд стояв, що, до речі, на повторах було чудово видно, він там був метрів за 5. Там гравець Олександрії просто опускає руку, він не те, що йому м'яч в руку цю влучив, він тупо підіграв рукою. Так, епізод не завершився нічим, власне, від Олександрійського гравця м'яч вилетів за лицеву лінію, тобто
Але як? Ну я розумію, він би там забив і, напевно, би ВАР відмінив цей гол. Ну але все одно, ну камон, ну я не знаю. Він був поряд, ну це занадто явна рука, аби її можна було не помітити. Якби там арбітр знаходився десь за 30 метрів якихось, ну теж би було б зрозуміло. Все-таки я вже маю деякий досвід суддівства, і бувають епізоди, коли ти просто фізично якийсь там момент не бачиш. Хтось перекриває, неправильний ракурс і так далі. Але знову ж таки, зрозумійте, у мене немає помічників, не було помічників, у мене не було ніякого вару, там, ну, і так далі, і тому подібні речі. Це відбувалося в динаміці, і я був там досить таки далеко. Тут же ж ти був поряд, плюс в тебе гігантський досвід, в тебе був помічник, який був, до речі, не так далеко. От це мене дивує, що такі епізоди, ну такі досить кричущі епізоди, там ще були подрібніші, я вже їх навіть не згадаю, я їх не записував. Те, що запам'ятав, те розповідаю вам, але я дуже радий, що київське Динамо взяли 3 очки, показали нарешті, хто в домі, в Україні, в Києві господар. І після попередньої нульової нічиєї Динамо Київ більш ніж впевнено бере свої заслужені 3 очки. Очолює українську прем'єр-лігу, так що я вітаю всіх киян, всіх вболівальників київського Динамо із цією класною перемогою, не побоюсь цього слова, мені реально сподобалось. Отримав насолоду, як би це не дивно звучало. І погода навіть не зіпсувала радість від перемоги. Ну, такі справи. Все, бажаю вам тихої ночі, бажаю перемог. Шахтар Донець буде грати найближчий матч проти Мюнхенської Баварії, так що подивимося, чи не повториться 2015 рік, коли грали проти команди Гвардіоли. Пам'ятаєте, такі епічні 7-0? Ну а на наступне, а Динамо не пам'ятаю, з ким буде грати, тому що, вибачайте, мене я перевірю. Все, тихої ночі, обіймаю, па-па.